Всеукраїнський фестиваль-конкурс «Злата Фас. Золоті таланти України» відбувся на Закарпатті. Учасники різних вікових категорій із декількох областей демонстрували вокальні та хореографічні здібності на сцені. «Злата Фас – це всеукраїнський фестиваль мистецтв, в якому поєднано і хореографія, вокал, і акторська майстерність, різні номінації. Перший фестиваль відбувся минулого року в тунелі кохання, це Рівненська область. І минулого року ми провели успішно ряд фестивалів, і цього року ми теж продовжуємо їх проводити і показувати наших талановитих дітей в Україні. Під час виступів судді оцінювали вокал, хореографію, костюми, манеру виступу конкурсантів. Ми починаємо з трьох рочків. 3, 6, 7, 9, 10, 12, 13, 17 і старша вікова – це 18 і далі. Самі учасники радіють, що мають таку можливість показати свої таланти глядачам. Мені дуже подобається танцювати. Ми поставили номер «Пташок». Будемо танцювати танець «Ляльок», готувалися десь рік. Це сімейне захоплення, і моя мама займалася танцями, і всі інші. Це сімейне, як передалося по сім'ї. Прийшли підтримати юних артистів і близькі, кажуть, малеча перед виступом хвилювалася. По-перше, їй це подобається, тому йде розвиток. Вона боялася трошки сцени, а тепер вона вже до того ставиться так більш лояльно і немає страху, і розвиток то дуже великий. Це просто позитивні емоції. Ну, емоції. Вона настільки радіє, ми сьогодні, якщо чесно, з температурою. Вона коли вчора почула, що в неї температура, що вона кашляє, це сльози, це просто істерика. Позитивні емоції лікують, це найкращі ліки. До конкурсу учасники поставились відповідально. Хореографи кажуть, готувалися заздалегідь. Ми підготували танці в різних стилях. Це був естрадний танець, це була бальна хореографія. Естрадні танці – це у нас сюжетні номери, дуже цікаві, тому що сюжетні номери вони завжди набагато цікавіші, тому що просто на сцені виконувати – це, звичайно, одне зусилля, а коли є сюжет і тема – це набагато цікавіше, як і діткам, так і глядачам. Фестиваль «Злата Фест. Золоті таланти України» відбувся вдруге. Організатори кажуть, що й надалі шукатимуть молоді таланти Закарпаття та України.